Ми вже двічі сьогодні згадували Єрмолаєва з приводу офісів, які він контролює в Дніпрі, з приводу замаху на нього. Але новина, ну, така, більш ніж жорстка. Секунду, вивожу цю мадам. Українська Правда пише, що під Києвом 6 липня знайшли тіло жінки, яку підозрювали у замаху на вбивство підсанкційного бізнесмена Вадима Єрмолаєва. Тіло було закопане. Також стало відомо, що у справі вже затримано 2 підозрюваних. Один з них є чинним офіцером ГУРМО, інший – колишнім співробітником правоохоронних органів. Давай так, відверто, як це виглядає і як це вже несеться в західних ЗМІ? Що або українські спецслужби скоїли замах на Єрмолаєва, або в українських спецслужбах працюють злочинці, які виконують чиєсь приватне замовлення. А після того, як виконавець був виявлений, то його вбили, щоб обробити всі зв'язки. Це страшна ситуація для нас, це катастрофа, це репутаційна катастрофа. Але щось пішло не так. Це з'явило. А знайшли це Служба безпеки України, яка відверто, давай те ж саме, з ГУРМО конкурує за контроль над кол-центром. І зараз це почне нестися у західних ЗМІ. От такого нам ще не вистачало. Як ти можеш це прокоментувати? Ну, дивіться, якщо там є чинний офіцер... Алло. Да. Так. Якщо там є чинний офіцер Головного управління розвідки, ну він це же... Це пише Українська Правда і підтверджує свої слова. Ну, це може бути привіт в цій конкуренції. Ми знаємо, що Служба безпеки конкурує з НАБУ. Да? Тобто, ну, ми бачили, як руками Служби безпеки, я сьогодні згадував справу Христенка, намагалися кончити антикорупційне бюро. Служба безпеки – це повністю підпорядкована президенту Зеленському вертикаль. Тому ця історія заслуговує на увагу з точки зору, що Служба безпеки, ну, якби спрацювала в контексті, що знайшли тіло. Да, тобто, ну я розумію, там вже навіть затримали діючого офіцера ГУРМО. Тобто це або привіт Іващенку, ну Іващенко тільки недавно очолив Службу безпеки, ну або привіт вчорашньому керівнику Служби безпеки, це Кирилу Буданову, залежить від того, при кому формувався той чи інший наратив чи наказ. Я ж зараз не можу, ну це ж діючий офіцер. Якщо він на підробітках, на вольних хлібах, ну я думаю, що скоріше всього, що це діючий офіцер, якщо він так дійсно діючий, що це офіцер на вольних хлібах. Але питання, а як вони виїжджали, як вони це все робили? Розслідування, звичайно, це покаже. Ти знаєш, я тобі скажу так, от у нас у Служби безпеки є бойове крило, а є політичне крило. Да? Я не знаю, чи це буде політична розправа, чи колпачок у Мюллера для Буданова, наприклад. Я не можу сказати, в них же ж там лебідь раком щуку, розумієш? І ми бачимо, що конкуренція іде за що? За рейтинги. Ну, якщо в Буданова другий рейтинг після Залужного, ну, то значить питання загрози Зеленському стоїть конкретно. Значить, тоді вибирати будуть між генералами. Тут я не хочу бути бронежилетом Буданова, бо я хочу всім нагадати, хто брав участь в похоронах справи вагнерівців. Тому я не вважаю, що між Зеленським і Будановим є якась конкуренція. Ну, я так собі зараз можу подумати. Я ж вже про це говорив. Операцію «Приємник» ще ніхто не відміняв. Я можу помилятися, звичайно. Але давай все-таки розберемо цей трек. Да? Тобто ми бачимо, що є в Монако замах на Єрмолаєва. Єрмолаєв якби потерпілий в цій всій історії, в його дружини, там кажуть, не знаю, яка там ситуація була, чув, що там і кінцівки, ампутація була, і навіть вже писали дехто, що чи живе, чи не живе, ну я не буду влазити в подробиці, дитина постраждала, тобто це був терористичний акт, небезпечний в момент скоєння для дуже багатьох людей, це факт, все. Далі. І почекай, вибач, будь ласка, це перший, треба це сказати нашим глядачам, це перший теракт в історії Монако. Перший за всю історію. І вони там, я просто говорив з деякими, скажімо так, французькими політиками, і вони кажуть, ти не розумієш психотип цих людей. Це для них історія, яку вони доведуть її до фіналу. Вони будуть до кінця. І всі причетні, всі будуть відповідати. Я кажу, да ну ладно, ви що, там от будете отам до кінця? Да, при тому, щоб ти розумів, вони будуть вимагати це у французької Феміди повну підтримку. Повну. Я тобі ще більше скажу. Ти ж розумієш, що за цим всім буде на всіх шпальтах новин стояти український прапор і українські спецслужби. Якраз буде в цих всіх новинах буде якраз таки тотальна дискредитація. Да? Тобто, з однієї сторони, ну, хто там такий Єрмолаєв, ти вже там розповідав,
От, це чувак, якщо я не помиляюся, він навіть там по санкціям проходив, він же ж відмовився від українського громадянства. Я взагалі не можу зрозуміти, чому скрізь пише, що український бізнесмен там чи український олігарх. Ну, якщо він має лише громадянство, якщо не помиляюсь, Росії, то яким боком він український? Колишній український, але треба писати російський. Тоді, можливо, воно і картинка буде по-другому виглядати. Ну, російського бізнесмена грохнули українські спецслужби. Ну, щось таке. Але давай повертатися все ж таки до серйозного. Це ми зараз так фантазуємо. Дивіться, ситуація дуже серйозна, тому що, ще раз наголошую, вона буде дискредитовувати Україну. Ситуація серйозна, бо вона буде дискредитовувати українські спецслужби. І там не будуть розбиратися, чи це Буданов, чи не Буданов, чи це там поклад, чи не поклад. Взагалі їм буде до спини, буде стояти прапор України і буде писатися Україна. Розумієш, да? І ця дискредитація буде працювати проти нас. З приводу вмінь і так далі, ну, що я можу сказати? Я пригадую справу вагнерівців, яку я вже казав, Буданов хоронив. Я пригадую, як привезли з Молдови такого собі суддю Чауса, якщо ти пригадуєш, да? Провальна операція українських спецслужб. Було багато шуму, воні, єлі-єлі затихло. Хоча, я думаю, Майя Санду до сих пір пам'ятає Зеленському цю історію. До речі, а де суддя Чаус зараз? Теж цікава історія, кажуть, сидить, а може і не сидить, я ж не знаю, він же ж мав дати якісь покази на попередників. Я так розумію, покази дав чи не дав, але вже справа стала неактуальною. Ну, суть не в тому, але суть в тому, що таємно було вивезено. Тепер питання, жінка, яку руку розшукує, яку подали в розшук і так далі, яким чином вона перетинала кордон. Далі, хто супроводжував цю всю історію? Тобто, ти ж розумієш, є агент, який заклав вибухівку, є хтось, хто її зробив, хтось, хто передав і так далі. А як ті люди були за кордоном? Якщо спецслужбіст наш зараз затриманий тут в Україні, значить, як він повернувся назад, а з яким завданням він виїжджав? Ну, ти розумієш, тут питань буде більше, ніж потрібно. І саме головне питання вже політичне. А кому на голову будуть вдягати цю всю історію? От тут в мене от питання, да? Тобто, якщо її на голову будуть вдівати Буданову, то поклад буде мати крючок на Буданова. Якщо будуть вдівати цьому, що зараз очільнику ГУР, ну, то, значить, він і так не публічний, йому то на нього вдягати цю історію нафіга. Я пригадую скандали, де розповідали, що там якісь українські спецслужби зустрічалися, ГУР мається на увазі, з якимись сербами, по якимось подіям за кордоном, знову ж таки. Ну, коротше кажучи, скандалів зараз буде більше, ніж достатньо, але я вважаю, що рано чи пізно ці всі речі треба буде розслідувати і нам також, і розсекречувати, тому що якщо виконувалися приватні замовлення, ну, то тоді будемо говорити про відповідальність керівників. Ну, ти розумієш, якщо військовослужбовець, ну, скажімо так, пам'ятаєш, да? Якщо наші контррозвідка прошляпили купу солдатів, яких понавиловлювало ТЦК, які вже за спиною мали СЗЧ, і цих солдатів відправили в бригаду Ганна Київська, 155-ту бригаду, а потім ці солдати знову ж пішли в СЗЧ тільки вже у Франції, а потім це все вділи на голову кому? Вділи командиру бригади. Розумієш, да? І він сидів в СІЗО, там і справа до сих пір іде. От в цій ситуації, якщо військовий офіцер відповідає за дії своїх підлеглих, то кому на голову вдінуть оцю історію з представниками ГУР, з терактом в Монако на російського бізнесмена Єрмолаєва, який має там вплив на кол-центри в Дніпрі. Ну, це якийсь просто трындець і вінігрет. Ну, але отак от спробував я розкласти це по поличкам. Ти знаєш, ти ж правильно кажеш, але є один цікавий момент, про який не варто забувати. Проти нас в Європі працює неймовірна важка артилерія. І це, до речі, не тільки росіяни. Це дуже примітивний погляд, що проти нас тільки росіяни. Ні. Є велика кількість кон'юнктурщиків, яким цікаво, щоб Україна була послаблена. Наприклад, в Польщі це радикально праві, і ми це знаємо з тобою. Наприклад, в Румунії це ті люди, які зараз будуть формувати уряд, і у нас будуть проблеми з Румунією, я зразу кажу. Наприклад, Фіцо, і, до речі, з Угорщини теж не все добре, а що у нас є проблеми в Італії, Франції, Німеччини, де АДФ взагалі просто таке. І ти знаєш, що саме гірше? Зараз всі ці політичні партії і особи отримують неймовірний ресурс для того, що кажуть, ви кого хочете зробити членом Євросоюзу. Так. Ви ж розповідаєте, що вони інше від росіян.
Росіяни вбили Літвіна, а це, і нікого не буде цікавить, приватні ці історії, не приватні ці історії. Ти ж розумієш, будуть казати, там є діючий офіцер ГУРМО, це держава. Все. Більше того, хочу тобі нагадати, що зразу після замаху на Єрмолаєва французи написали, що до замаху можуть бути причетні українські спецслужби. Я тоді, я відверто тобі скажу, я навіть писав про це, говорю, ще, я не повірив, я не міг навіть в голову собі вкинути це. Я думав, що це помста за кол-центри, розбірки там з конкурентів, все що завгодно. Але з'ясувалося, що французи знали, про що писали. І зараз, я вже поговорив, кажуть, що буде цікава історія, нас будуть атакувати саме в цьому ключі. Як ти вважаєш, які можуть бути дії для того, щоб не просто виправдати свою позицію, а для того, щоб унеможливити гарантовані, скажімо так, позитивні результати для наших опонентів в цих атаках? Що ми маємо зробити на рівні держави, ГУРМО і на рівні, може, навіть президента, якому варто не мандрувати з дружиною по світу і не закінчувати ремонт в своєму домі в Лондоні. До речі, непоганий ремонт зробили. Я про це трохи пізніше розкажу. Оновили, я розумію. Хочеться подивитися ще, до речі, і за які гроші оновили, тому що щось я в декларації президента про це нічого не бачив. Але окрема історія. Так от, а йому треба виправдовувати ситуацію. Просто якісь аргументи. Що б ти запропонував, якщо б тобі він зателефонував і сказав: Ігоре, палає все, давай якісь ідеї як юрист, негайно. Що треба робити на рівні спецслужб і всього іншого? Як мінімум, спільна слідча група має бути з прозорими результатами. Тому це як мінімум, це крок номер 1. Просто-напросто є слідчі, які розслідують теракт Монако, і, Боже збав, когось відмазувати. Вплоть до вертикалі, аж поки не знайдуть самого крайнього замовника, який взяв бабло за кол-центри чи все за що-небудь. Просто цю вертикаль треба просто вирізати з наших спецслужб, якщо це було приватне замовлення. А якщо для того, щоб як мінімум доказати, що це було приватне замовлення. Я сумніваюся, що держава Україна настільки хотіла що зробити? Прибрати Єрмолаєва, щоби що? Щоби кол-центр взяти? Туди нашого Єрмолаєва прибирати. Кол-центри, тут нещодавно недалеко від мене по сусідству теж подозрительні хлопчики з багатьма комп'ютерами і з хорошим генератором ходили. Нічого, підійшов до друзів з ОСББ, кажу, так і так, якась фігня, подозрительно. Каже, та вже все, вже розібрались, що? Кол-центр. Тому для того, щоб піджати кол-центр чи закрити кол-центр, не треба чіпати, образно кажучи, робити якийсь теракт в Монако. Це можна зробити на місцевому рівні. Якщо це боротьба за бабло, я вважаю, що вся вертикаль має не просто сісти, а вона має бути озвучена, розслідувана, причому настільки прозоро, щоб навіть у Франції ніхто не засумнівався в об'єктивності. Просто я вважаю, що так має бути. Питання далі ж буде що? Злочин скоєний на території Монако, я так розумію, питання буде стояти щодо екстрадиції, щодо видачі злочинців, щоб їх судили за законами там в Монако. Якщо це не держава, а приватне частне замовлення, то хай судять. А що я скажу? Якщо ми будемо гратися в гру Ізраїля, що він навіть злочинців не видає, тому що це громадянин Ізраїля, я вважаю, що цю гру ми поки що не потягнемо. Ми не настільки крута країна в масштабах світової.